Вітаю, це Радіо НВ. Прийшов час нашої інформаційної варти. З вами, як завжди, Сергій Фурса і Віталій Сич. Вітаю тебе, Віталій. Вітаю тебе, Сергій. Вітаю усіх. І як вкотре, я нагадую, що якщо ви нас чуєте, якщо ви нас слухаєте, ви є супротив. Що б ви зараз не робили, ви той самий супротив, який не дає сунутись далі російській навалі. Де б ви зараз не були, чи у пеклі Донбаса, чи у Києві, Львові, чи навіть за кордоном просто тримаєте за руку вашу бабусю, ви так чи інакше є супротив. І отже, з чого почнемо? Що, давай почнемо з того, що, наприклад, я тобі розповідав напередодні програми, що вчора я дав інтерв'ю французькому телеканалу «Франс-24», ти, напевно, пам'ятаєш цю невелику епопею, я навіть допис зробив у Фейсбуці про те, що я був розлючений, що десь 3 дні тому вони робили сюжет, це міжнародний канал, в них, як з'ясувалося, є 4 версії, арабська, англійська, французька і ще там, іспанська, ще якась. І вони почали сюжет про Донбас, а про Маріуполь з того, що російські війська повністю тотально звільнили Маріуполь, повідомляє там Міністерство оборони Російської Федерації, і потім все про це, і там жодної позиції української сторони навіть не було. Я не міг у це повірити, голосніше зробив, вони весь вечір це повторювали, я зробив цей допис. І там почули усі, і там французький посол, і журналісти «Франс-24», вони передали це в свою редакцію у Парижі. І там було в них велике обговорення, як вони сказали. Я дуже радий, що в них було нарешті обговорення. Але я, знаєш, чому так на це відреагував? Бо я сприйняв це як відображення настроїв у Франції, знаєш. І вчора французи зателефонували мені і попросили включитися в ефір, що я і зробив. Але там, по-перше, на відміну від CNN, в них бардак весь час. Вони перепутали. Зараз, я думаю, також не дуже приємно тебе чути, якщо вони раптом чують. Може, і не чують. Там це французи, переплутали Skype свою адресу, Skype ID, і там ледве включили мене. Але що мене знову там трохи дратувало, що вони мені казали, слухайте, але в Берліні і в Парижі все більше лунає голосів, які вже втомлені від війни, які кажуть, що війна не може тривати вічно, і треба домовлятися вам з росіянами про щось. І тут я почав дратуватися, бо, слухайте, якщо у вас там є якісь незручності з приводу війни, то я вам хочу повідомити, що в нас їх набагато більше, цих незручностей. У нас же там, не знаю, скільки, 30 тисяч людей загибло, ми втратили там частину території, вона окупована, да, там і південь, і експортні потужності, і решти, і зрозуміло, що всі хочуть домовлятися, і ми не хочемо війни, і там і дружини, і сім'ї немає, всі поїхали, да, але на яких умовах домовлятися? Якщо б у вас, наприклад, окупували Ліон, Марсель і Кот д'Азур, да, і потім сказали, давайте домовлятися, чи ми йдемо далі, рушимо на Рен, Париж, чи ми залишаємо за собою цей Марсель, Ліон, як би ви відреагували на це? І вони перебили, сказали, що в нас вже мало часу залишається, давайте там ще про інше, але меседж то вони отримали, і мені здається, що якийсь відкат йде у Франції, Німеччині. Я до чого веду всю цю розмову, знаєш? Що якісь настрої вже такі більш пацифійські, вони втомилися від війни, мені здається, що десь спочатку, коли була Буча, Ірпінь, це було не спочатку, там місяць після того, всі мали якісь емоційні враження, емоційну реакцію, а зараз, мені здається, вони потрохи втомлюються і хочуть, щоб не було цієї стрічки новин, щоб вони не мали ці незручності, щоб не було підвищення цін на енергоресурси, щоб ми про щось домовилися з Росією. А на яких умовах, то їм байдуже, так мені здається. Ну, дивись, насправді ж вони досить егоїстичні, от просто якщо взяти посереднього француза, їм головне, щоб нічого не сталося у Франції. Колись, пам'ятаєш, був фільм «Іграшка» з П'єром Рішаром, ще старий фільм. І там цей хлопчик, він казав П'єру Рішару, що французів хвилюють тільки французькі мерці. На все інше їм байдуже. І насправді для них дійсно ключове питання, щоб це не дісталося Франції. І вони зараз, вони на початковому етапі злякалися, що російська агресія може дістатися Франції, в тому числі потім, да? І росіяни так. А зараз вони розуміють, що не може. Да? І питання в тому, одне далеке місто чи інше далеке місто для них залишиться за росіянами. Для них це дуже далеке питання. Ти маєш на увазі, що вони відчули, що для них нема безпосередньої загрози військової, а що вона є для України. До речі, ми бачили низку заяв від болгарів, словаків, там очільників балтійських країн, і вони відчувають загрозу. Поляки, да, це там доступ
На речі, наступні може бути неонацисти, ну, в лапках. Да, там, а Кадиров сьогодні вже записав пост, що з Україною він розібрався, Кадиров. Да? Да, а наступний кандидат на денацифікацію – це поляки. Да, так? Сказав, що 6 секунд полякам трендець. Так 6 сказав, секунд і полякам трендець. Напевно, ну, там... Кадиров може тільки 6 секунд, але тим не менш. Ну, то, тут казали, що і 3 дні, але то насправді, знаєш, якщо серйозно казати, то в нас армія, я так вважаю, ну, потужніша за польську і більша за розміром за польську. Тобто там, але Польща то є член НАТО. І дивися, словаки, болгари, поляки, там естонці, вони розуміють, вони відчувають цю безпосередню фізичну загрозу. А французи – ні. І коли вони зрозуміли, що нема безпосередньої загрози, вони розуміють, що це вже справа фінансів, це вже справа комерції, да? Це вже справа добробуту, що не хочемо ми втрачати тут там 100 євро, 300 євро, 5 мільйонів євро. І давайте вже домовлятися, бо ми вже втомилися від вас. Ще й біженці від вас якісь йдуть. Але з іншого боку, давай повернемось до початкових етапів. Так, такі голоси завжди в Європі були. І... Я ж про що і кажу, що вони були до війни, а мене що трохи дратує, що воно потрохи йде назад. Ну, знаєш. Дивись, я думаю, що просто ці голоси будуть постійно виринати. Ось так. У нас є британська підтримка, є американська підтримка, яка нікуди не поділася, яка висока і сильна. Да, і ми ставимо тільки питання, чому там затримка із зброєнням, там, напевно, ну, це окрема історія. Але підтримка суспільства, підтримка країн беззаперечно цих. І є дійсно низка європейських країн, які, от якщо подальшому розвиватися, от поляки, балтійські країни, ми, українці, так, завжди будемо говорити, треба знищити Росію до кінця, щоб вона розвалилася і більше ніколи не становила загрозу. А країни там, умовно, Франції, Німеччини будуть думати, ні, якщо Росія розвалиться, це якась загроза незрозуміла. Нехай вони постійно будуть на низькому рівні. І тому до нас вони не дістануться. А те, що вони кожного разу можуть дістатися там до країн Балтії, до України і далі, ну це ж не французька проблема. Ну так. Але дивись, я це розказую для того, щоб розганяти зраду. Я взагалі не люблю розганяти зраду, а просто для розуміння, що треба з ними працювати. Що як нам здалося десь місяць тому, що всі за нас там скрізь, але за нас то за нас, але потрохи там різні лунають заяви, різні настрої. І коли ти їм пояснюєш на прикладі Франції, вони дуже швидко розуміють. Коли ти кажеш Ліон, ну розумієш. Ліон, він на південному сході, так, Франції. А коли ти їм кажеш Ліон, вони розуміють. Коли вони питають, а чому, слухай, всі повертаються в Київ, так багато людей, там же у вас війна. Їм кажу, ну дивіться, там Україна – це країна розміром Франції. Якщо ви в Бордо, наприклад, знаходитесь, а війна десь там коло Ліону, то ви у відносній безпеці там. Ну, тобто, цікаво з ними розмовляти, але я радий, що є така змога. Знаєш, я і німцям цей пишу щоденник. Вони там щось розуміють, коли вони дивляться, що такий самий, як ти, наприклад, як там офісний клерк, наприклад, і я як офісний, ну, як журналіст, там, і офісний клерк, так, і як вони це набагато краще сприймають, ніж коли вони на це дивляться очима, там, не знаю, людини з далекого сходу чи там з близького сходу, там, і решта. Але то така справа. Да, ну, справді, от ти говориш, що треба розмовляти, зараз якраз така найбільша площадка відбувається, Давос. Це найбільший економічний форум, який сьогодні... Розкажи, що там найцікавішого відбулося? Що там, які заяви? По-перше, Давос зараз, тому що він зазвичай в лютому. Там зазвичай засніжені схили, люди... Ну, це така елітарна тусовка, супер. І дуже багато зазвичай українців їде туди по якимось програмам. Хтось потім шапки краде, хтось просто фоточки пилить. Та ми знаємо, хто. Да. Ну, шапочки з Давосу, це ж прикольно. Я там колись бачив Богатирьову у такій шубі, що ти собі навіть не можеш уявити. Як у африканського, як дружина африканського диктатора. От, ну, а тому в нас була проблема з вакцинацією, тому що у сина Богатирьова чудова кампанія, да, а у самого Богатирьова чудова шуба. Так от, це зазвичай тусовка, на якій люди їдуть поговорити. Там рішень не приймається, але це найбільш представницька тусовка світу, де, власне, озвучуються всі ключові меседжі, тези і так далі. І зараз центральна тема Давоса, центральна тема Давоса – це Україна. І дуже іноді потрапляє в наш інформаційний простір, до речі, з російського ліберального навіть, що там втомилися від України в Давосі, всі кажуть домовлятися. Я коли питаю тих, хто там зараз, кому пощастило, що вони можуть бути там зараз, вони кажуть, ні, це повна нісенітниця. Насправді є переважна підтримка України, ніхто десь там по кулуарах не каже, що треба закінчувати, оцього всього немає. Да? Але дійсно є певні голоси, які чомусь дуже часто пов'язані з лобістськими російськими кампаніями. От нас облетіла український форм-простір Кіссінджер. Всі по Кіссінджер, Кіссінджер, дідуть 98. А що сказав Кіссінджер, до речі? Ну,
До речі, він сказав майже те саме, що говорив президент Зеленський, плюс-мінус. Ну, просто з іншого боку. Ну, він сказав, що Україна має поступитися територією і не воювати до кінця. Нещодавно, наприклад, той самий Зеленський казав, скільки нам буде коштувати захоплення Криму і що не треба буде жадібно. Це такий великий геополітичний гравець Кісінджер, так? Так, дуже великий, дуже старий. 98 років. Він колись очолював, мені здається, Держдепартамент в Сполучених Штатах. Під час В'єтнаму, здається. Ну, тобто це було... Але він вписав своє ім'я в історію дипломатії. Він вписав, да, але 50-60 років тому. Просто маємо розуміти. Що... Але розкажи, будь ласка, бо не всі, напевно, чули, що він сказав. І він то схиляє Україну до того, що треба домовитись з Росією і віддати певну частину території. От я тільки не зрозумів, він мав на увазі Крим і Донбас, тобто лінію до 24-го, про що в Україні насправді є консенсус, що воно, скоріш за все, краще не буде. Да, Ну, слухай, ми ж хотіли, ми, українці, домовлятися, там намагалися, да, там в Туреччині, в Стамбулі, і там були якісь компроміси, напевно, і, напевно, територіальні компроміси, я не знаю, там, що включалося в них, могло бути. Я так, це, ну, я так думаю, да, вважаю, що можливо, там, частково ДНР, ЛНР, ще щось, але віддати територію, яку територію, це теж питання. От, питання, ну, він там не озвучував, насправді. Але люди... Але зараз, дивись, я дивлюся, то вибач, що я тебе переб'ю, ти потім продовжу, що росіяни будують вже третю лінію оборони на окупованому Підні. Що це означає? Це означає, що вони не хочуть йти звідти, розумієш? Ну, я розумію, що вони не хочуть звідти. Ти, що вони цю там... територію віддати, але це, вибачте. Ні, ну, так, да, от... Це ж, да, тому... Оце, але, вибач, я тебе... Да, ні, просто таке принципово дуже болюче питання, що для... Дуже часто там розмінюючи, що би ми забирали, Херсон, Мелітополь чи ДНР, ЛНР, 99% людей скажуть Херсон, Мелітополь. Ну, звичайно. Да. А от звичайно, насправді це ж дуже така моральна дилема. Але люди так скажуть. І я скажу так само. І я скажу так само. Але, слухай, ну там про це говорили до війни, але неофіційно, не гучно, і всі розуміли, що ДНР, ЛНР, я не хочу якісь категоричні заяви робити, що це складна справа, да, реінтеграція. Це можливо, це потреба робити, але напевно в нас є пріоритет. І якщо там робити якусь пріоритизацію, то Південь, звичайно, нам потрібен зараз. Я тобі скажу більше, зараз. Ментально ми всі вже відпустили ДНР, ЛНР. От Крим ні, а ДНР, ЛНР ми перед війною вже ментально відпустили. 99% українців, да. І в тому числі української влади. Ну там, слухай, я там багато дискусій мав з цього приводу, і зрозуміло, що всі про Україну налаштовані громадяни поїхали в Україну. Підприємці, журналісти, бізнесмени, там активісти і всі, хто хотіли. Цей регіон вже знаходиться 8 років під тотальною російською пропагандою. Ти розумієш, це там майже як скоро буде, як Північна Корея. І вони ж воюють проти нас багато. Тобто вони втрати, в нас багато втрат, в них ще більше втрат, я так думаю, якщо перераховувати на там тисячу населення. Тобто це складна дуже історія, да, про ДНР, ЛНР. Але якщо говорити про Південь і про те, що росіяни, вони ж спочатку насправді не хотіли отримувати Південь, як я розумію. Ну, да? З тих перемовин, які були в Стамбулі тоді, да, вони були готові піти звідти за в обмін на щось, да? На чи відсутність НАТО, України в НАТО, чи певно, те, що вони казали, демілітаризацію, не зрозуміло, що, але вони були готові. А зараз, ну, зараз ситуація повністю змінилася. Зараз вони навіть не хочуть референдуму робити про ці псевдореспубліки, да? Вони Херсонська область, Південь Запорізької області, і там, де Маріуполь, вони хочуть, ну, мені здається, що вони там роблять ці військові, як вони називаються, адміністрації, і хочуть, якщо в них буде така змога, мога інтегрувати це у склад Російської Федерації. Да, і там вже роздають російські паспорти, принаймні говорять про роздачу, що є також актом агресії, ну, але зараз це вже не так важливо. Там будують фортифікації, там намагаються впровадити рубль. І, звісно, цей регіон для нас критичний, і ми будемо намагатися його відвоювати. Ну, по-перше, це наші землі, по-друге, це наші люди, я не знаю, що навіть по-перше, по-друге, і по-третє, це наш експорт, це наша економіка, так? Бо якщо не буде цих портів і експортної потужності, то це дуже великий удар для українського. Так, ну просто, от, щоб ми цинічно зараз з Віталієм говоримо, але ми говоримо про те, що от Херсон візьмемо, там українські люди, які зараз по-українські. Ті, хто зараз залишився в Донецьку,
вони вже не проукраїнські. Може, там частково пасивно проукраїнські є, є люди, які не можуть просто поїхати через деякі обставини, але їх меншість. І це та правда, яку хтось мав сказати. Да, от ми зараз сказали, можете нас хейтити. Ну, я просто скажу, що якщо виставляти пріоритети, так, то Південь – це пріоритет. Звичайно, що ЛНР, ДНР так звані, да, там Донецьк, Луганськ, вони теж українські, вони мають бути у складі України, і вони будуть, але це буде пізніше. Так, але, вибач, знову, ти хотів розказати про Кісінджера і про Давос? Ні, насправді те, що він казав про певні поступки, які мають бути, і ці 12 цих планів, так, є план Кісінджера, да, є ще план італійський. На них ми дуже нервово реагуємо, тому що вони передбачають певні поступки, а українського народу зараз формувалося завищування очікування від української армії. Це також треба розуміти. Да, ВСУ герої повністю, але от ми бачимо зараз на Донбасі, що відбувається. Просто тотальна перевага в снарядах. У кількості, да, у кількості не людей, а снарядів. Да, снарядів і пушок. І це важко подолати. І ще ми обороняємося. Да? Коли наступати, то в нас має бути така перевага. І в кількості, і в озброєнні. Так от, ми вштуки приймаємо всі ці плани Кісінджер, італійські, але так само ці плани вштуки зараз приймає Росія. І говорити про те, що вони там готові домовлятися, ну також вони зараз не готові домовлятися. І у цьому сенсі я не розумію, де ж це західне озброєння. Да? Ми вже чекаємо. І ці гаубиці, три сімки, і як ці гаубиці, реактивні системи, да, залпового гаубиці, вогню? Гаубиці 3-7, певні там італійські гаубиці, вони вже працюють. Але от їх замало, да, мені здається. Померш їх не так багато. Ми можемо отримати там потенціал втричі більше у американської армії надати нам. Ну, а головне залповий вогонь, да, щоб дійсно... Це хімаріси, які можуть вражати цілі на сотні кілометрів, так? На 300, на 100 кілометрів. Так, да, і зрозуміло, що там завжди є затримки з німецького озброєння. Да? Там пошуткував пан Мельник, що прив'язав кулю до улітки і сказав, от німці йдуть на допомогу. Ну, і так. Там зараз на німці вже наїхали, наприклад, поляки, які сказали, що німці щось пообіцяли і не зробили. Вони весь час так роблять. Один крок на зустріч Україні і два кроки назад. Так, не тільки ж Україні, от Польщі також. Да? І це дуже дивно з боку німців, тому що німці це зазвичай педантичні люди, які все роблять. А зараз, здається, німців захопив певну бардачність, да? Ми згадували французів. Ну так, так. Тому що вони щось обіцяють. Я звик до того, що німець пообіцяв, німець зробив. Ну я теж. Мені здалося, що я розумію, що є дискусія у німецькому суспільстві, да? Є лобі, є там така точка зору, інша точка зору. Але якщо вже рішення прийнято, то воно вже прийнято. На рівні Бундестагу, ми пам'ятаємо, 580 голосів проти там 100 щось таке. Шольц виступав у Дюссельдорфі. Ми пам'ятаємо, як він за Україну топив. Тобто, якщо рішення прийнято, то може прийшло. А потім щось знову уповільнення йде. І я не розумію, чи там знову якісь лобі, чи знову якісь політики, які проти щось гальмують, дивись, цей процес не весь виключно, час. Не виключено, що є непублічні сигнали росіян про те, що вони зроблять щось, якщо. Наприклад, якщо росіяни можуть сказати, якщо ви дасте полякам танки, то ми таки відключимо вам газ. І там вже є, насправді, німецький міністр економіки вже презентував план, по що відбудеться, якщо екстрено відключить газ. Але, напевно, німці цього намагаються уникнути. Вони розробили план поступової відмови від російського газу. І до кінця, ми вже говорили з тобою тут не раз, що до кінця року на дві третини Європа має скоротити споживання. Але вони не готові от в один момент на зараз відключитись. Можливо, там є такий шантаж. І це змушує. Да? Путін шантажує німецький бізнес, і німецький бізнес впливає на Шольца. Чи можливо це? Теоретично можливо. Але ми цього не знаємо, але теоретично така можливість існує. Що... Інше пояснення, от тут мені важко. Ну, знову ж таки, тут є позиція ще німецького суспільства, зазвичай для якого важко прийняти, що німці мають допомагати комусь зброєю. Просто важко прийняти, тому що в них комплекс винищив після Другої світової. Але це відбувається, да, і це не може нас тішити. Тобто озброєння йде, але його замало, да, і росіяни тиснуть. Тому але тут ключове, я думаю, що ми маємо розуміти, що озброєння від Німеччини – це не те, що має нам суттєво допомогти. В них просто його нема, багато озброєння. Ключове озброєння має прийти з Сполучених Штатів Америки і Британії. І, власне, зараз нам навіть Данія дала гарпуни ще нові, тому що йде розмова про відкриття портів. Ми окремо з тобою поговоримо про це, коли
Ми зараз про довозже говоримо. Ну так, так, вибач. Да. Я навіть прочитав заголовок сьогодні нашого колеги Івана Яковини, і там був заголовок такий, що Данія і Нова Зеландія виявилися сміливішими за Німеччину у підтримці України. Ну, знову ж таки, Нова Зеландія взагалі не має взаємовідносин з Росією, дуже далеко від неї. Тому Нова Зеландія може бути дуже смілива. Данія також в НАТО, їм по барабану, і вони дають. І нема в них глибоких взаємовідносин економічних. Оця, це Сорос, до речі, в тому самому Давосі виступив чудовою промовою. От, знаєш, це той момент, коли розумієш, чому тебе і інших, хто просував реформи, в країні називали соросятами. Тому що Сорос сказав, що єдина взагалі можливість для нашої цивілізації, всієї цивілізації, зберегти цивілізацію, це перемогти Путіна. От просто беззаперечно, перемогти Путіна. І це позиція Сороса. І позиція Сороса така сталася не тому, що він там великий фанат України, чи він ненавидить особисто Путіна. Тому що Сорос – прихильник відкритого суспільства. І тут от, а що таке відкрите суспільство? Це демократія, це свобода, це гідність. Це прямо протилежне до закритого тоталітарного суспільства Росії. До того, що будує Путін. Вже збудував. Да, і тому Сорос є природній, да, опонент Путіна. І тому, коли він просував, в тому числі він, але не те, щоб домінуючий він, реформи в Україні, путінські всі посіпаки йому опанували. І всіх людей, які просували реформи, які казали про демократію, які казали про те, що там треба платити по боргах, в тому числі, і так далі, називали соросятами. От зараз виступив Сорос, як предводитель, да, соросят, да, і сказав, що треба знищити Путіна. І от саме тому Сорос має негативну конотацію в Україні. Бо дуже багато російської пропаганди в нас на багатьох-багатьох рівнях в Україні зосереджено. На багатьох. От зараз, наприклад, в тому числі, я думаю, що це російська пропаганда, певні телеграм-канали розганяють, що в Києві на вході в метро хапають і дають повістки. Ну, це меншня, да, як на мене. Але це розганяється. Це також російська пропаганда. Чи те, коли російська пропаганда каже Україну... Просто хочуть посіяти хаос. Да, Україну злякати. Там схиляють до голоду, ці англосакси намагаються вивезти зерно. Це також російська пропаганда, бо тобі просто намагаються допомогти експортувати, щоб ти виручку завів. І не вся російська пропаганда, це пропаганда, яка каже, що Путін молодець. Да? Ні, багато іншої пропаганди різновекторної, яка просто спрямована на руйнування України. І оцей виступ Сороса, він насправді якраз і демонструє мейнстрім Давосу. Да? І мейнстрім того, що є в Сполучених Штатах і в Британії, що треба перемогти Путіна. Це мейнстрім НАТО, це заяви, які бувають. А так, дійсно, є якісь кулуарні розмови окремих людей про те, що ми втомилися від України. Але це поки що не мейнстрім. Чи може це змінитися? Може. Теоретично колись може. Да? Але я думаю, що наразі ми все рівно перебуваємо у тому положенні, коли Україна має тотальну підтримку Заходу, навіть незважаючи на ці незрозумілі рухи там німців. Да, ти згадав про російську пропаганду і що вона працює на багатьох рівнях. А я згадав інфографіку, яку я бачив вчора, яка каже про те, що Росія втричі збільшила видатки на пропаганду у цьому році. Не знаю, чи ти знаєш це. Десь за перші 4-5 місяців минулого року, 21-го року, вони витратили 5 мільярдів рублів. Я вже не можу ці рублі там рахувати у доларах, не знаю, скільки це, але 5 мільярдів. Але у цьому році це було вже 17 мільярдів. Тобто вони повністю зрозуміли, що є загроза, що росіяни щось дізнаються, що треба брехати і Європі, і своїм громадянам, і намагатися українцям брехати. Тобто втричі збільшили видатки і збільшили зарплатні, навіть, я чув, росіянам на центральних телеканалах. Ну так, да, їх пропаганда працює, наприклад, вони зрозуміли, що вони програли Європу прямо, і там Twitter... І там відключили Russia Today, навіть. Твіттерні аккаунти почали працювати на Африку, почали працювати на Азію, фокусуватися там на Туреччину ту саму, да? І там, оскільки Україна не дуже активно працює, в принципі, цінності там такі собі. Ну, там, так. Там у них є виступи. Тому я дивувався, коли я бачив, знаєш, статтю The Economist, там була, там зазвичай The Economist нормальне видання, консервативне, ліберальне, розумне, але там було дві статті, такі трохи проросійські від якихось авторів, які вдавали себе професорів. І я навіть написав коментар, що я зазвичай не роблю. А я подивився, хто там коментує ці статті, слухай, а там кожен четвертий з Нігерії. А я спочатку подумав, що це, знаєш, є такий термін нігерійський
взагалі клуби. Тобто щось штучне, нереальне, де збирають просто там, видаються за якісь справжніх авторів, а насправді це просто якісь боти. Да? А зараз я не знаю, я подумав, слухай, там, але там чуваки пишуть все одне і те саме. Де ви були 8 років, Америка спровокувала Росію, ну щось таке маячню, знаєш. Я думав, слухай, чумак, ти в Нігерії, де ти, де ми взагалі, де Росія, де Україна, що ти взагалі про це знаєш? Де там роби собі щось? Вони фокусуються, це витратно, але і в Україні вона залишається. І ми ж прийшли знову ж таки від Давосу, від виступу Сороса, який там він і Китай згадував, але ну Китай то окрема історія, ми про неї пізніше будемо говорити, пізніше думати. Але, до речі, вчора президент Зеленський сказав, що він задоволений позицією Китаю, ну ще принаймні Китай не допомагає Росії. Ну, це вже непогано. Да, і одночасно з цим російська ракета прилетіла в завод «Моторсіч», який китайці чи то купили, чи то не купили. Там важка історія. Треба заакцентувати увагу китайців на тому, що у їх завод прилетіла ракета. Да, да. Свідомо прилетіла. Абсолютно свідомо. Ну чому вона туди прилетіла? Бо там роблять двигуни для байрактарів зараз. Але китайцям треба сказати, вона туди прилетіла, бо це ваш китайський завод. Да, це росіяни вам стяться за щось. Так от, взагалі, знову ж таки, в Давосі, який зазвичай там зайнятий змінами клімату, оце ключова тема, іншими речами, зараз говорять переважно про Україну. І тому дуже багато, звісно, в нас зараз цього депутатського туризму, да, і іншого такого туризму, де дуже-дуже багато людей в Давосі від України, які всі фоткаються будь-яких статей. Чекай, депутатів українських ти маєш на увазі? Українських також, да. Ну, чому б не побувати в Давосі зараз? Я б також хотів зараз в Давосі. Ну, слухай, але, тим не менш, ми... Тобі треба потерпіти ще десь півроку, я думаю. Ну, тим не менш, ми в центрі уваги. Воєнний стан подовжений до якого? 23 серпня? І насправді, от ключова зараз битва в європейському форматі і так далі, вона навіть не за озброєнні. От зараз, політично. Тому що озброєння – це розмова з американцями. Ключова зараз битва, вона в тому, щоб Україна отримала статус кандидата на вступ, Євросоюз. Да, і як ти оцінюєш ці перспективи? Ну, знову ж таки, ще кілька тижнів тому, місяць тому, ми вважали, що воно в нас в кармані. Але зараз пролунала заява нідерландського прем'єр-міністра, який сказав, що це надзвичайно швидко. Ну так, це що я цитував минулого разу. Рютте його прізвище. Да, да. І це напрягло, насправді. Бо він хоче кандидатство в кандидатство, щоб ми отримали таке. Я думаю, що це... Це вже мухльош якийсь. Це, по-перше, мухльош. По-перше, це політично демотивуюча штука. І для України це була б такий елемент зради з Європейського Союзу. Європейському Союзу це треба пояснювати. Так, в них там є Західні Балкани, але ж ми не ліземо поперед батька в пекло. Да? І я думаю, що Україна, власне, зараз заслуговує принаймні на кандидатський статус. Хоч, звісно, всі наші проблеми, вони вилазять зараз боком. Бо всі російські агенти, от всі російські агенти впливу, ти помічав, раніше росіяни нічого не казали про ЄС, казали про НАТО. Бо ЄС був без шансів, вони вважали, для України. Зараз вся російська пропаганда включає в себе ще ЄС. Бо вони зрозуміли, що ми можемо отримати членство і можемо стати членами. Тому що вони казали, ЄС нам байдуже, це ж економіка, а ми військово боїмося НАТО, тому НАТО ні. Але дивися, ж членство України в Євросоюзі не становить військової загрози і там якоїсь фізичної екзистенціальної загрози Росії, здавалося б, але становить. Бо вони побачать, що українці можуть жити краще, можуть бути членом Євросоюзу і жити ще краще за те, що отримали членство, і росіяни туди тоді запитають, а як так, що такі люди, яких схожа ментальність, схожа історія, там і етнічно, і ДНК щось схоже якісь, а живуть набагато краще. Ви казали, що в нас не може бути демократія, в нас не може бути парламентаризму, в нас не може бути свобода. Здається, що може тепер. Да, і тут насправді треба згадати, що війна по-справжньому почалася в 2014 році. Да? А предтечою війни в 2014 році стала торгівельна війна, яку Росія розпочала проти України в 2013 році, коли Україна почала рух до угоди про асоціацію. Тому всі ці розмови, що це не про економіку, ми просто боїмося НАТО і так далі, загрози нацисти і так далі. Ні, Росія просто розуміє. Це все привід, просто привід. Бо вона розуміє, що втрачає Україну назавжди. А для них це, от для їх імперського комплексу, це неймовірно важко. І тому вони зараз намагаються нас зупинити від європейської інтеграції, від ЄС. І всі їх агенти повилазило, да? І почали розмовляти про корупцію в Україні і так далі, і так далі. І тут би, звісно, дуже допомогло, якщо б в українському уряду звільнили кілька корупціонерів показово.
Так, наша улюблена тема, ти на когось натякаєш щось нове? Ні, я щось не хочу. Всі знають ці прізвища. Всі знають. І в українській владі ці прізвища знають. І в Госдепі Сполучених Штатів ці прізвища знають. І в Європейському Союзі ці прізвища знають. І якщо б це звільнилося, і Україна так продемонструвала тим, що вона рухається до боротьби з корупцією, це вибило козирі, які насправді зараз є у руках російських агентів. Бо вони приходять і кажуть, дивіться, Україна не хоче боротися з корупцією, а ви даєте їй кандидатський статус. Ну, будемо сподіватися, що після війни всі ці люди будуть звільнені. І замість них на конкурентних засадах будуть прийняті на роботу кандидата, нові. Статус кандидата ми маємо отримати зараз, от найближчим часом, літом. Да, і це критично важливо, знову ж таки, і для мотивації, в тому числі, і для подальшої євроінтеграції, для швидкості цієї євроінтеграції. Тому якомога раніше ці рішення прийняти були, це б дуже допомогло. Чисто символічно, да? Чисто символічно. Дві голови на плаху. Я з тобою згодна. Але чому росіяни так тримаються за Україну? Ти знаєш, напевно, цю книгу Збігнєва Бжезинського, велика там шахова дошка, де він, якою, до речі, дуже зачитується у Кремлі, на жаль. І там він пише, що справжню імперію Росія може бути лише разом з Україною. Без України вона буде все більш азійською державою, яка буде деградувати. Тобто, напевно, всерйоз прочитали і дуже кілька разів цю книгу, і тому так діють. Але, дивися, ти згадав про майбутнє Росії, про виступи Кісінджера і Сороса. Я прочитав колонку ще одного досить відомого американця Андерса Асланда. Це американський економіст шведського походження. Там не знаю, який в нього паспорт, може обидва. Але він пише в журналі Foreign Affairs, яку передрукував наш сайт НВ. Він пише, що Путін програє війну в Україні, це мається на увазі у широкому сенсі, і цим спровокує період нестабільності в Російській Федерації або створить диктатуру, схожу на північно-корейську. Він проводить історичні паралелі, що те, що відбувається зараз в Україні з Росією, нагадують йому чи фінську війну 1940 року, коли Сталін хотів захопити Фінляндію, але ще більш вдалою паралелю є російсько-японська війна 1905 року, коли, так він називає, найбільш правдоподобна паралель, коли імперські амбіції Росії наштовхнулися на імперські амбіції Японії. І тоді він каже, війна теж невдало почалася для Росії, але цар продовжує її, щоб зберегти гідність Росії і уникнути приниження. Нічого то й не нагадує. Тобто це дуже схоже на те, що зараз відбувається. Але все ж таки не уникло приниження тоді, і гідність Росії не зберегли. І він каже, що зараз буде колапс російської економіки. Багато хто вважає, що буде 8-12% падіння. Він вважає, що буде набагато більше, може навіть удвічі. І каже, що після цього можливі два варіанти. Чи Путін, як то кажуть, закрутить гайки, і там буде північно-корейський варіант. І це найгірший, напевно, з варіантів. А світліше майбутнє, на його думку, на Росію чекає у тому випадку, якщо Путін втратить владу. І він висловив думку, що якщо після періоду заворушення Росія встановить гідний демократичний режим, і тут цікаво, до речі, Сергію, Захід повинен стати і запропонувати на належний план Маршалла, чого він не зробив у 1991 році. Ті самі граблі. Бо... тобто план Маршалла не лише для України, а й для Росії теж, як варіант. А ти пам'ятаєш нашу суперечку чи дискусію про те, що має статися з Росією? Бо є дві думки. Да? Може, є багато думок, напевно. А в нас суперечка полягала в тому, що Росія має розвалитися на кілька там осколків, да? 5 чи 6. А ти казав це, я казав, що... може бути і так, а може бути і інший варіант. Це таке поступова демократизація Росії. Да? І ми тоді казали, що перші 30 років це відбувалося, а не відбулося, і потім повернулися ці реваншистські настрої, мілітаристські настрої, і ми маємо те, що маємо. А те, що каже Аслунд, наприклад, до речі, він одружений, знаєш, на кому? На українці. Ні, на росіянці. На росіянці. Чекай. Не просто на росіянці. Ця росіянка, вона була прес-секретар Єгора Гайдара, да? Коли робили ліберальні реформи. Тобто він пам'ятає, що ті часи, і, звичайно, і вона пам'ятає. Тобто він каже, один з його меседжів, що з Росією не вдалося, і вони повернулися до цих імперських і неоімперських настроїв, тому що вони були бідні, тому що розкрадали країну. А якщо проводити... Чекай.
монетизацію повільно і там зробити їх трохи багатшими, то вони будуть менш небезпечні для оточення світу, для України і решти. Вибач, це повна дурня. Тому що з 98-го року, після зростання цін на нафту, це було еквівалентно будь-яким планам Маршалла. Росія отримала трильйони доларів. І росіяни, Москва, Пітер, далі, стали набагато багатшими. Але саме це розпалило в них бажання захопити Грузію, Україну і так далі. Тому, коли росіяни бідні, вони думають про те, як прохарчуватися. Коли росіяни багаті, багатіючи, принаймні, вже харчуються, вони думають, як захопити території. І тут ти частково маєш рацію. І все. Тому план Маршалла, давайте дамо Росії швидше стати на ноги, щоб вона напала на Україну знову. Чекай, чекай. Ти знаєш, як мене звуть? Віталій Сич. Це Андерс Асланд. Я переказую колонку. І просто це спектр думок на Заході. Що робити з Росією в майбутньому? Сорос сказав, що треба потрібна нищівна поразка Путіна. Мається на увазі, напевно, військова, да, і що там далі. Тобто нові, військово-економічно, нові люди у владі. Да? Асланд каже, що теж потрібна поразка Путіна, але потім ті нові люди, які прийдуть, що треба їх підтримати, щоб не, знаєш, не з'явився новий Путін чи гіперпутін на фоні тих, на тих настроїв, які зараз у Росії є. Так питання в тому, що в Росії, ну, закриємо зараз цю тему, але питання в тому, що в Росії завжди буде новий Путін, поки Росія буде імперією. Бо це імперський шовінізм, це те, що скріплює разом всю цю дуже велику країну, яка об'єднує людей, яких нічого немає спільного. Бурятів там і чеченців, да, наприклад. Нічого спільного. Єдине, що може об'єднати, це шовінізм. Тому якщо Росія є і вона залишається імперією, вона завжди буде небезпечна. Бо вона буде, цей шовінізм буде її скріплювати. Бо будь-який, навіть Навальний прийде до влади, да, і він захоче утримати владу. Якщо він буде працювати на щоб країна там децентралізована і так далі, це рано чи пізно закінчиться розпадом імперії. А будь-яка людина, яка сидить в Кремлі, не хоче розпаду імперії. Туди не прийде Вацлав Гавел. Да? От Вацлав Гавел в Чехії, він сказав, давайте розходимось. Да? І всі нормально зараз живуть. Маєш на увазі Чехія, Словаччина. Чехія, Словаччина. Да? І зараз обидві країни чудово живуть. Але не буде такої людини в Кремлі. А будь-яка інша буде намагатися укріпити владу для того, щоб країна не розпалася. Бо це ж велика Росія. Як її можна розпадати? Слухай, те, що це шовіністична нація, тут немає жодних сумнівів. Але мені здається те, що цей шовінізм, він з'являється частково завдяки пропаганді. І я вже там переказував кілька разів, можливо, не всі слухають там усі наші програми, що коли в Росії не було пропаганди такого рівня, і є такий Лев Гудков, це голова Левада-центру, досить незалежний, там, нормальна людина, вони робили опитування, заміри, і з'ясували, що коли була антигрузинська істерія на російському телебаченні, то настрої антигрузинські десь там зростали у 3 чи 4. Коли виключали цю історію на телебаченні російському, то знову все там туди відкачувалося, де і було до цього. І те саме з Естонією, і те саме було з Україною. Тобто, якщо дивитися на його опитання, його там дослідження, то якщо виключити пропаганду зараз на російському телебаченні, то, наприклад, антиукраїнські настрої, антипольські настрої, вони можуть зменшитися в рази за рік, за кілька років. І зрозуміло, що це шовіністична нація, і з цим нічого не поробиш. В них своя історія і там своя дурня в голові. Да? Але російська пропаганда, мені здається, це теж дуже великий чинник, який створює ці шовіністичні настрої, так би мовити, їх збільшує у рази. І я вже не втомлюся повторювати, що перше, що треба зробити з Росією, щоб денацифікувати її, це припинити Соловйова, Скабєєву і решту, і зупинити пропаганду, і зробити свободу слова, так, якщо це можливо ще. Як я кажу, це неможливо в Росії, тому що якщо це робиться, то Росія розвалюється. І будь-який володар Кремля буде перед вибором. Чи а нехай розвалюється, чи так, розвалюється, так, чи так, залишиться такою, як є, не розвалиться, але не буде стільки ненависті, так, мені здається. Так, ненависть – це те, що скріплює цю країну. Бо нічого іншого не об'єднує бурята, чеченця, калмика і москвича. Нічого. Да? І тому вони вимушені, будь-який так чи інакше правитель прийде в цю точку. Бо почнеться парад суверенітетів, да? Вони почнуть це якось купірувати, да? боротися, і знову включать ту пропаганду. Тому насправді от є дуже багато на Заході людей, які або
наївні, як Аслан. Аслан досить наївна людина, насправді, якщо ти його знаєш. Він такий ідеаліст. Або йдуть інтересами, як німці, французи і так далі. Ну, бізнес, да, який думає, ну, нам шкоди, вони не западіють, ці росіяни. Ну, слухай, наївні, але він не такий молодий, щоб бути наївним. Мені здається, що це теж відображення тих прагматичних поглядів, які є там. Бо там не всі у заході від перспективи того, що Росія може розвалитися на 5-6 частин. І три з них, наприклад, очолюють якісь Гіркіни, да, чи якісь Патрушеви, я наприклад кажу. І в кожної з них є ядерна зброя, і треба з кимось домовлятися. Чи певно з кожним домовлятися. Тому я думаю, що вони не хотіли б, я так думаю, такого сценарію, де є неконтрольовані 6 країн, чи що це, якісь диких країн з ядерною зброєю і ідіотами на чолі. Тому, напевно, я так думаю, що їм видається такий сценарій там поступової демократизації Росії більш приємним. Да, тому що вони не бачать ризиків, тому що вони далеко. У тому то й справа, що в поступовій демократизації ми так чи інакше підемо на хвилю, там Росія повертається до стану імперії, яка атакує, потім її знов заганяють назад і так далі. І в цих хвилях, коли вона буде підніматися, коли вона буде становити загрозу, вона буде становити загрозу тільки своїм сусідам. Ніколи німцям і французам. Ну так, в нас дуже неприємна географія, і ми передамо цю географію нашим дітям і нашим онукам. Але це дуже цікава дискусія з приводу того, що робити з дикою, насправді дикою Росією, як зробити так, щоб вона була безпечною для наших дітей. Не просто зараз, там за 3 роки, за 5 років, а за 20 років і за 30 років. Я думаю, що відповідь на це питання поки що не знає ніхто, але є варіанти. І дивися, одна з речей, які можуть короткостроково позбавити Росію там економічної потужності і там спромоги вести війну, це ембарго на російську нафту. І має бути накладено воно вже наступному засіданні, каже Шарль Мішель, знаєш такого? Знаю. Це такий аналог нашого Шмигаля, російський. Ну, аналог, да, причому візуальний аналог. Да. Ну, візуальний аналог. Всередині там трошки інше, напевно, але так, візуальний аналог. Ну, ти знаєш, ми це чули. Цього Ради Європи. Ми чуємо це вже місяць. Ні, більше, півтора. І він знову це каже зараз і каже, що це засідання відбудеться вже 30 травня. Тобто сьогодні яке в нас там число? 27. Вже за 3 дні, він каже, це питання має бути вирішено. Як ми пам'ятаємо, експорт нафти дає Росії десь 150 мільярдів доларів на рік. Да, зараз, до речі, рекордна кількість російських кораблів з нафтою стоїть у морі і нікому не потрібна, але все рівно через високу ціну нафти доходи все ще великі. Хоч, незважаючи навіть на це, дефіцит бюджету в Росії вже виник, що досить дивно. Для Росії не характерно, і тому санкції насправді працюють. Але да, нафта поки що заходить, це, власне, і стримує рубль, дає можливість його тримати там тому рівні там 60, це дає гроші бюджету. А нафту не дає вводити знову наш грьобаний Орбан. Да. Але мені здалося, що європейці прийняли рішення вводити нафтове ембарго навіть без Орбана і Словаччини. Тобто дати їм, як то називають, grace period, да? Якийсь там термін, напротязі якого вони можуть, упродовж якого вони можуть відмовитися від нафти, але вони йдуть без них, просто європейці. Дивись, вводять ембарго прописано так, що протягом 6 місяців треба відмовитись від російської нафти. І той план, який прийняла Єврокомісія, де сказано, ми всі відмовляємося, окрім Угорщини, Бог з нею, да? Так. Який має бути паралельно, просто санкції, це заборона, да? А план, це ми так вирішили, що ми так робимо. Це, можливо, трошки інші юридичні там наслідки. Вони плани так прийняли, да, по відмові, і також протягом 6 місяців. Тому, насправді, ембарго, воно важливо, да, символічно, це заборона, але там також буде розписано в часі. А Орбан відповів на це введенням надзвичайного стану в Угорщині. Він сказав, що через війну, через біженців, через все, вводу надзвичайний стан. І може здатися... То це він шантажує Європу, мені здається, весь час. Насправді, тут взагалі трошки інша історія, тому що в Угорщині до цього вже 2 роки був надзвичайний стан, який дозволяв Орбану мати ще більш автократичні повноваження, ніж до цього. Він і так контролює парламент, а тут взагалі можна на нього не зважати. Ну, так простіше, диктатори так люблять. 2 роки тому він ввів цей надзвичайний стан у зв'язку з пандемією. Зараз пандемія закінчилася, ця мав'яча оспа не така і заразна виходить, і йому треба було якось щось зберегти свою владу таку абсолютну. І він вводить надзвичайний стан у зв'язку з санкціями. Дуже просто. Дуже просто. І розповідає, що санкції там шкодять і так далі, просто виходячи з своїх власних інтересів.
А звучить це начебто якийсь колапс. Але як я зрозумів, то Євросоюз може ввести ембарго навіть без Орбана. Орбан то Орбаном і його надзвичайним станом, але вони можуть відмовитися від купівлі російської нафти на там упродовж 6 місяців. Так, да, це план Єврокомісії такий, але вони не можуть ембарго, вони мають прийняти консенсусом, рішенням Європейського Союзу. І тут оцей будяк. Будяк у дупі, так, так. Не дає його прийняти вже саме, більше, саме більше будяк. А дивися, ще одна новина з Нафтогазового фронту під назвою «Прощавай, Газпром». Німеччина буде купувати природній газ тепер у США. Німецький енергетичний гігант RWE, наприклад, ти знаєш такого, я думаю, да? Підписав угоду про купівлю 2,2 мільйони тонн скрапленого газу на рік на заводі в Техасі. І угода розрахована, увага, Сергію, на 15 років. Тобто це вже стратегія довго. Це ж... Вони уклали, от, знову ж таки, Європа уклала цей план, це частина цього плану по зменшенню залежності від Росії. Але це також, да, це довгострокова історія, але вона не відразу робиться. Тому що інфраструктуру треба побудувати, і об'єми, ті, про які ти говориш, вони не менші набагато, ніж зараз Німеччина споживає від росіян. І їм потрібні ще і ще, ще джерела для того, щоб витіснити саме російський газ. І слухай, ще одна новина, може, така контроверсійна, я не знаю, як її інтерпретувати. Ти, напевно, бачив, це Reuters повідомило про те, що Євросоюз заморозив резерви Центрального банку Російської Федерації лише на 24 мільярди доларів. І це набагато менше, ніж очікувалося. Бо до цього росіяни публічно казали, що 300 мільярдів доларів заморожено, 100 мільярдів з них американцями, а решта іншими країнами. А тепер і вони посилаються на якогось високопоставленого чиновника в Євросоюзі. Але це одне джерело, чи що це таке? Думаю, що можливо, ну це звучить як маячня, тому що все ж таки 300 плюс заморожено, і більшість цих резервів було саме в Європейському Союзі. Чому може виникнути цифра 24? Якщо там нема величезної зради, що Євросоюз нас всіх обманув, і росіяни нас всіх обманювали. У що складно повірити. Да, да. Можливо, по-перше, йде мова саме про грошові кошти. Саме гроші, тому що переважно резерви зберігаються у цінних паперах. Може, вони там заплуталися дійсно. Так, да, можливо, це гроші. А можливо, мова йде навіть про Євросоюз як Євросоюз. Да? Тому що є цінні папери Франції, Німеччини і так далі. Так, так. А є цінні папери Європейського і Союзу. І у Британії ще є. Ну так, да, ну, то Італія є, у всіх є. Да? А можливо, два варіанти. Знову ж таки, або це чисті гроші, які вони заморозили, а інше було у цінних паперах. Або це якісь саме цінні папери, але виключно європейські, ну, які саме всієї Європи. Да? Там іноді є такі цінні папери. Тому що інакше це була б або якась божевільніша зрада. Ну, добре, що ти пояснив, бо я теж здивувався. І це тоді, якщо це так, то видається, що європейці нам збрехали просто, да? А це складно. І росіяни навіщо збрехали і, типу, підмигували один одному, ну, а американці цього аля не бачили. Да? Так не буває. Напевно, вони там просто заплуталися. І слухай, як ти ставишся до введення візового режиму для росіян? Там була петиція про введення візового режиму для росіян, і Зеленський підтримав цю петицію в Україні і вже дав доручення Шмигалю, це наш аналог Шарля, так, український, опрацювати це питання. Ну, мені здається, що це вже давно. Ну, звісно, пора краще робити. Пізно, ніж ніколи. Да, це давно потрібно було робити. І я думаю, що так чи інакше все рівно дуже важко росіянам буде отримувати візу для приїзду в Україну. Тобто ці візи мають бути, я не знаю, що вони там мають зробити, щоб отримати візу. Поклястися на Біблії, випити свою кров там чи ну, що. Так, але якби вони були ще 2 роки тому, то було б набагато складніше. Я так думаю, ДРГ в'їжджати в Україну і решті російських громадян, які вели тут підривну діяльність. Ти так не вважаєш? Вважаю, да, вважаю. Це... Вони скільки тут по 6 місяців жили у Дніпрі, у Києві, ще десь да, там. Вони заїхали ще квартири. Ще влітку заїхали минулого року. Тому дійсно багато хто не допрацьовував, і деякі наші спецслужби займалися більше політикою, ніж боротьбою з ворогом, а деякі вважали, що це все понарошку, да, і ворога насправді не існує. Ну добре, хоч зараз всі все зрозуміли, але ціна цього дуже-дуже висока. Слухай, в нас залишилося вже не так багато часу, то більше 2 новини з Мордору. Перше, це наш Крим, але який тимчасово є у складі Мордору. Є там такий Константинов, пам'ятаєш, Аксьонов і Константинов. Це 2 такі, які там сприяли росіянам. Да, у Константинова було дуже багато кредитів у Крексімбанку, і тому він там зрадив. У нього була будівельна компанія, така консоль, мені здається, що там зелені в них дахи були. І знаєш, що він заявив? Це досить цікаво для мене, як викладача англійської мови за фахом. Він сказав, що
не треба більше вивчати англійську мову у школах Росії, треба виключити її з шкільної програми, краще вивчати свої мови, це які мови, там, тувінська, там, бурятська, напевно. Ми робимо дитину заручником, він сказав, він буде говорити, дитина, що він знає англійську мову, і йому цікаво, яка вона Англія, і буде намагатися дізнатися про неї більше, давайте вчити свої мови. Я підтверджую, що якщо ти знаєш, якщо ти знаєш англійську мову, ти хочеш знати більше і про Америку, і про Англію. А якщо ти починаєш дізнаватися, як живуть люди в Англії, ти розумієш, що ти живеш набагато гірше. У дупі, просто у дупі. Да, і тому в тебе виникають питання. І найпростіший спосіб, щоб цих питань не виникало. Щоб просто не знала дитина англійську мову. Вони зараз взагалі, оця тотальна самоізоляція, самосанкції, вони взялися за освіту. Там вийшов, ти як вчитель, може краще це пояснюєш, вийшов Патрушев і сказав, ми відмінимо зараз болонську систему, наприклад, навчання. Ну, тобто там деградує все, да? Але освіта, вони за неї взялися. Щоб головна функція освіти зараз в Росії, це буде патріотичне виховання і патріотичне виховання. Все. Ну, тобто славянофіли повністю перемогли євроцентричних росіян, які там були у якійсь кількості. Да, давайте сфокусуємося на собі і зробимо цю внутрішню Монголію чи внутрішній Іран. І все. Слухай, якщо ти не знаєш англійської мови, ти не можеш гуглити, там знаходити інформацію, ти не можеш підручники читати, ти не можеш книжки читати, ти не маєш доступ до сучасної думки будь-якої галузі, да, будь-якій галузі, будь-то технології, будь-то якісь гуманітарні науки, до будь-якої. Да, от таліби йдуть по простому шляху, забороняють тобі дивитися ці бісовські телеканали. А тут, значить, і музику слухати, да, і кіно. Не можна, бо будеш хотіти так, як вони. Слухай, ну це великий крок на зустріч талібам. Да, ну вони багато зараз кроків на зустріч роблять один одному, і це один крок. Ну, знову ж таки, мені б хотілося, щоб це сказав не тільки Константінов, бо там утирки в Криму можуть бути різні, але коли там той самий Патрушев. Але розумієш, чому він це каже? Бо він розуміє, що на це є суспільний попит. Він же популіст. Або кремлівський попит. Або кремлівський попит, але, слухай, виключити... Для нього суспільство байдуже, розумієш, в нього один папа. Цей папа сидить в Кремлі. І треба зробити так, щоб йому сподобалось. І він говорить так, щоб сподобалось Путіну. І ще остання новина від людини, якою ти називаєш корисний росіянин, корисний ідіот. Не знаю, чи ідіот, але те, що шовініст і поки що нам корисний, то так і є. Це Олексій Навальний, який потрохи продовжує розхитувати російський човен. Він сказав на суді, що по статті 159, за який він має там відправитися заграти решітку, да? Я не знаю, що це за стаття карного кодексу, але він каже, що за цією статтею мають сидіти Путін і Шойгу, що кілька років поспіль росіянам на параді 9 травня показують один той самий танк «Армата» і називають його гордістю країни. Однак у війні з Україною використовують здебільше застарілі танки Т-72. І наш, це його цитата, наш головнокомандуючий вор і божевільний, а міністр оборони вор і піарщик, він сказав. Ну, там, я думаю, він цитував, знову ж таки, зараз вийшла в Росії на Медузі стаття, здається, когось стаття, латиня чи може, латиня, але я першу частину читав, де говорили задовго про те, що будь-які новітні озброєння російські, це розікрали все. Да, вони робляться просто для Путіна, для в одному екземплярі. Можливо, він тому це казав. Ну, а і дивіться, зараз... я не уявляв, що це може бути в одному екземплярі. Ти уявляєш, який це ступінь махінації взагалі? І... Ну, це ж такий баг у будь-якого тоталітарного режиму. От так працюють тоталітарні режими. Коли тобі треба лише реакція одної людини. Не суспільства, не вільної преси, ні просто навіть конкурентів. Однієї людини. І ти оцій одній людині париш будь-що. Да, якщо вона сказала ок, далі все працює. І зараз там вже виходять новини. А далі кілька мільярдна програма фінансування. Да, яка тобі дає кілька мільярдів. І тобі приємно, і Путіну приємно. Да? І починається кількамільярдна програма по фінансуванню якоїсь армати, а потім у Шойгу з'являється яхта десь у Франції чи десь в Італії, а армата так і не з'являється. А зараз росіяни розчехляють танк Т-62, який там був побудований в 60-ті роки, тому що все ж таки, да, на Донбасі пекло, але українці зараз все ж таки дуже ефективно нищать ці російські танки. Ми навіть свічблейдами вже бачимо відео. Ми 2 місяці тому чули, що... Да, ми з тобою жалілися, що ми не бачили жодного прикладу використання свічблейдів, а сьогодні я побачив перший. Наші військові запустили свічблейд, я не знаю, скільки цих прикладів, але виглядає так досить симпатично. Да, принаймні, ми вже це бачимо. Можемо з тобою побачити.
побачимо найближчим часом і хімаріси використання. Будемо на це сподіватися, бо це дуже важливо, бо, власне, дипломатичним шляхом ми не звільнимо свої території. Це точно. Це зрозуміло, тільки що, наприклад, вийшло інтерв'ю Піскова, десь там фраза, який сказав, що Україна має визнати статус-кво. І не зазіхати на щось інше. Ну, а ми не будемо зазіхати на час, який далі в ефірі, бо нам час вже йти. До зустрічі, напевно, в суботу. Дякую тобі, Сергію, дякую всім, хто нас слухав. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.